Ведуть мене на слідство зовсім в другу сторону. Та тюрма в Франківській, така як буквою ТЕК побудована. На одну сторону вели мене, той розводящий, по тих аж на третьому чи четвертому поверсі. А то в другу сторону. Ведуть, бо я так не туди. Думаю, що вони мене ведуть туди. Тільки підходимо до того кабінету, двері відкриваються самі автоматично, там, чи вони там вже то його. Я заходжу, а то вже осінь, вже під осінь, бо вже наш приїхав з Чагин, оцей самий ж облави робив, щоб не арестував з села нашого. Той Чагин приїхав, бачив, воно вже осінь, бачите, скільки прийшло, що вже вони в шинелях. Вони вже на ось форму вже наділи в шинелях, тепло його одягненті. І я думаю, що вони мене туди ведуть. Двері відкрилися, той розводящий вийшов, дивлюся, з камери стоїть, тільки я приступила крок, дивлюся, переді мною стоїть мій слідчий. І той самий Чагин, який мене арестував, який мене першим мене тиво. І вони так на шинелі накинуті на плечі. Так, тільки на плечі, і плече в плеча стали так посередині. Ага, посередині стали. А я думаю, що вони так посередині стали, і плече в плече. І тоді, ну що, Ярослава, будеш говорити, що? Я кажу, а що я маю говорити? Я не маю нічого, що говорити. Ну, я кажу, ну нічого не хочу сказати. А я кажу, я нічого не знаю. Ну він так розступається, один наліво, другий направо, слідчий в одну сторону, а той в другу сторону, той Чагин мій, в другу сторону. На середині кабінет такий квадратний, широкий, великий кабінет. Сидить мій той кубута за столом, курить сигарету, сміється, такий радий, аж до ушей сміється, такий, знаєте, веселий. А я так думаю, чого він тут? Я навіть не подумала. А тоді питається, ти знаєш його? Я кажу, знаю. Я кажу, а що ти знаєш? Я знаю, що він з сусіднього села, до нашого села женився, недалеко від нас і живе тут. Ну і ще що ти знаєш? Я кажу, я не знаю більше нічого, що можна, людина в селі. Він тоді кубута розказує, тепер ти, що ти знаєш. Якби ви чули, що він говорив,